стрілецької та артилерійської зброї на українських складах вистачає. Військові переконують, те, що роками зберігалося на консервації, не варто списувати з рахунків. Дбайливі руки здатні дуже швидко довести зброю до ладу. Як готують для передової автомати, великокаліберні кулемети та навіть важкі артилерійські міномети з гаубицями, бачила Ольга Старощук. Ось такі машини щодня виїжджають звідси в район проведення антитерористичної операції. Тут, на базі артилерійського озброєння, геть усе, що здатно стріляти, перетворюють із залізяча на повноцінну зброю. Такий вигляд має зброя після консервації. Гармати, що стояли на вулиці, і ржаві кулемети та автомати, навпаки, повністю у змазці. Воно в смазці, воно лежало. Ми зараз його обезжирюємо, устраняємо недостатки. І збираємо і відправляємо війська. Перший етап відновлення зброї проходить через жіночі руки. Євгенія Висоцька жартує, замість їжі щодня варить в чані з олією стволи від кулеметів, аби очистити від шару солідолу. Воно храниться в смазці, щоб не ржавіло. В гарячій ванні вариться в маслі, і вона розтворяється. І потім витираємо, і все, її ні. А це вже готовий до збору кулемет. Найближчим часом його встановлять на БТР та відправлять в зону антитерористичної операції. В середньому за добу можливість цеху буде складати десь 20-30 одиниць. Ці жінки відповідальні за оптику для військових. Цілий день спиртом та ефіром вони вичищають оптичні приціли, далекоміри та біноклі. Якщо влага внутрі, то не буде видно приціл. Саме важливе – все зробити з душою, ну, правильно зробити з душою, щоб воно правильно працювало. Вони розуміють, що від того, як вони підготують і відремонтують оптичні прилади, які поступають у війська, від цього може бути залежати і честь життя. Тому ми дуже відповідально до цього відносимося. Військові кажуть, кілька їхніх бригад ремонтують техніку просто на передовій. Сюди у тил гармати відправляють лише тоді, коли поломка серйозна. Ремонтники вигадали традицію – після відновлення кожній гарматі давати ім'я. Була і стрілка, і лайка, і зайка. Для от бойового розрахунку гармата там чи гаубиця є якби членом родини, і появляється в неї відповідно якась душа, починає краще стріляти, влучніше. За час антитерористичної операції ремонтники артбази полагодили кількасот гармат, тисячі автоматів та кулеметів. Ольга Старощук, Ігор Рагуля, Миколаївщина, Спецкор 2+2.